Сергій Великодний народився 5 червня 1971 року в місті Суми. Закінчив школу номер 6, профтехучилище номер 2, режисерське відділення Сумського вищого училища культури, хореографічне відділення Сумського державного педуніверситету імені Макаренка. Професійно займався брейкдансом, бальними танцями. 12 років працював на круїзних лайнерах з англійськими хореографами, які познайомили зі світовими напрямками – мюзикл і театральний джаз. У 2010 році прийшов на роботу в театр імені Щепкіна артистом балету. З 2018 року – балетмейстер-постановник. Спектаклі «Така історія», «Шинель», «Красуня та чудовисько», «Різдвяна історія», «Скляний звіринець», «Пергюнд». Сергій Миколаївич, ви поступили на службу до театру в 39 років артистом балету. В принципі, артисти балету в цьому віці вже закінчують свою кар'єру. Чи не запізно? Ну, я вважаю, що ніколи не запізно. Якщо ти любиш цю свою професію і любиш танцювати тим, чим займаюсь я. У мене все так в житті, на моєму віці, все, якби все йшло етапами. І все закінчувалося. Коли я закінчив школу, пішов до вчилища, закінчив вчилище ПТУ номер 2. Тільки я закінчив, ввели стипендії. Тільки я пішов до армії, закінчив армію, ввели 1.5 роки. Я служив 2. І так воно далі пішло, і займався я танцями, якщо подивитись ще мої дитячі фотографії. Я мамі показую, кажу, мам, дивись, оце в дитсадочку я сиджу, танцюю там, оце у школі я танцюю, на всіх тоді ж були, як самодіяльності ці. І вона дивиться, а то якби ми придивлялися, синку, так ми б тебе відправили куди-небудь там, в заклад який. А тоді ж при Радянському Союзі були тільки великі заклади, або Київ, або Харків, або Дніпро, ну і тоді ж їздили, вибирали, там, де, так, який так. Найкращий. Кудись, наприклад, як мою жінку, її відібрали до Ваганова училища, так, у Санкт-Петербурзі. Але її мати не відпустила, бо далеко, доця, ой, якщо ти вмієш танцювати, і тут будеш танцювати. Ну так, відношення було таке. Тому я й пішов до ПТУ, тому що батьки казали, що там ті танці, не... що за професія? Цього хліба не їстимеш. Але потім почали їсти хліб усі з цього. Коли я почав танцювати, почав працювати, і вже появились кошти гарні. І так. Тому ніколи не пізно. Я завжди всім кажу, якщо... Бо деякі речі я можу робити краще, ніж люди, які позакінчували заклади. І якщо хтось не згоден, приходьте, подивіться на мене. Все в ваших ногах. Прихід до театру – це було... випадковість чи все-таки такий свідомий вибір? Працював я за контрактами вже довгий час, і була в мене перерва нарешті після 11 років по морям, океанам і странам, континентам, як кажуть. На круїзних? Так, на круїзних лайнерах з англійською фірмою. Дуже гарно, вони мені дуже багато навчили. Чому? Ну це... І вже я як осів рік, в мене був мій вільний рік. Я почав займатися фітнесом, пішов, бо завжди це любив, завжди був у спорті. І заходив у театр, бо багато було друзів. І так, і Тетяна Володимирівна тоді була балетмейстером, як я пам'ятаю. І мені кажуть, ну що, приходь, чого ти будеш сидіти, приходь. Та кажу, ну не хочу я, там, чи як там буде, а може ще куди поїду. І жінка моя каже, Сережа, ну сиди, іди, бо я знаю твій характер, твою швидкість. Ти мені винесеш мозок, каже, йди куди-небудь, що-небудь там, тобі понравиться. Ну, от і пішов я. Пішов, спробував, і десь через, може, 2 тижні вже була в нас новорічна казка. І все, пішов. Рибчинський був тоді, на Царство Небесне, тоді каже, ну що, оцей немолодий юноша, я кажу, вміє танцювати, це я запам'ятав на все життя, не молодий юноша. І він каже, давай, вперед, ти нам підходиш, з руками, з ногами загребли. І так я залишився, але ще їздив за контрактами 3 роки, мене залюбки відпускали, дякуючи нашому начальству, що йшли мені на поступки. І я поїздив ще трохи, і потім осів, бо мені вже було важко знаходитись за контрактами більш ніж там 4 чи 5 місяців, не фізично, а вже морально.
тому що я вже багато чого побачив, три рази був навколо кулі нашої світової і завжди їздив-їздив і так ось осів. 12 років роботи на круїзних лайнерах – це, в принципі, ну, на перший погляд здається, що це суцільне свято. А насправді? А насправді свято закінчується майже через роки два, тому що рутина, робота є робота. Це рутина, таке буржуйське слово, дуже воно влучне. І спочатку виходиш, дивишся, море, океан, як ото старіке море. Ще як в Тихому океані, нікого нема, бо переходи бували по 9 днів, нікого нема, коли в світовий подорож ходили. От. І потім ти розумієш, що це справжня рутина. Одне тільки спасало, що дуже цікава праця, дуже цікава хореографія і кругом люди, які це люблять робити. Мені в цьому випадку якби повезло, тому що мій хореограф Белінда Маклайн була англічанка, її дуже багато хто знає. Вона дуже професійна, закінчила Ковенгарденську школу балетну. І така вона дуже жінка сувора, скажімо так, сувора і дуже багато чого знала. І багато чому мене навчила. Все, що я зараз роблю, це вже як м'яч, який вдарили, і він котиться, котиться, котиться. І так, коли дивишся назад, ти розумієш, який багаж тобі дали. Ну, як в свій час мені дала бальна хореографія, да? Ждановський. Там, да. Він мені на такий кусочок хліба дав, такий кусочок масла. Каже, якщо розмажеш і з'їси, то буде. А як ні, ну то вже ні. І інформація була дуже велика. Я пам'ятаю тебе ще юнаком, підлітком, коли ти, в принципі, я думав, що ти підеш в бальній хореографії дуже-дуже далеко. Ну так, тому що прийшов з армії, вже був 92-й, пішов на рік пізніше. Уже воно все і почало воно валитись. Вже так було все важко. Вже хто міг там десь зачепився, я ще потанцював, попрацював, щось ми там зі Сашкою Скіби, ви знаєте, Сашковим, з Вадиком Пономарьовим починали щось своє, ну так було дуже важко, бо всі ніші вже були так зайняті, хто там в Київ, Харків, все швидко дуже це заповнювали танцювальні ніші. І так вже трапилось, що ми познайомилися з Беліндою, я був на контракті в Турції, і ми познайомилися, ну зробіть отак, люди, там, ага, все, гарно, я вам подзвоню. Але в нашому випадку, ну, я вам подзвоню, це ми знаємо, що ми знаємо, що це таке, так? І ми приїхали додому, і нам кажуть, що хтось там щось дзвонив. А як? Тому що я вам скажу, що бритіші, англічані, вони пишуть, наприклад, один, як рисочка, трійку, як по-нашому, як Z така, п'ятірка теж, як трійка. Так, дуже швидко, і тому вона 36, 64, 35, вони написали як 55. Ну, якось ми знайшлися. І все, і десь через два тижні ми вилетіли. Вони дуже швидко зробили документи. Тоді не було ж ні паспортів моряка, це зараз він в мене є там. А тоді ж тільки через МІД, там страшне, такі овальні печатки, я пам'ятаю, приносиш, вона дивиться отак в аеропорту в Борисполі, отак, що це? Я кажу, ну це ж така печатка, да не може цього бути. Я їм даю номер нашого англічанина, а тоді ж як дзвонили? Через картки. Я йому туди дзвоню в Британію, він каже, дайте мені номер цієї дамочки. Вони з цією дамочкою, вона на нас так дивить, ну, якщо вас повернуть, я тут ні при чому, дає нам, отаке було. А потім вже почали, до речі, ми були з моєю Зиною, з моєю жінкою, одні з самих, не одні, а перші. Ті, що поїхали на круїзніх. Потім вже Кузнєцова поїхала. Знаєте, це було престижно, да, в принципі. Так, вона зараз припадає в Бортнянського. Не Кузнєцова, зараз вона, фамілія в неї друга. Сергій Миколаївич, артист балету і балетмейстер, в принципі, це балетмейстер-постановник. Це дві великі різниці. Ваша перша постановка хореографії в спектаклі, вона була вимушена, необхідність, пропозиція режисера чи ваше бажання? На той час, коли мені повідомили, що шукають нового постановника на цю посаду, так, я ще не знав, що будуть когось обирати чи якось, і Тетяна Володимирівна вже пішла. Вже так вийшло, що об'явили. Сердюк. Так, зробили конкурс і кажуть, ну що, хто, ну давай, ти
за віком старший, і якраз робили різдвяну історію. І на той час Міженін був головним режисером, каже, давай, спробуй. І як тільки я поставив два таких маленьких етюди, він прийшов у залу, подивився і каже, мені дуже нравиться, продовжуй. І ми її зробили, і зараз я навіть чую такі наголоси від свого балету, а це саме головне, тому що я з ним працюю, від своїх людей, які кажуть, що ота історія дуже їм понравилась. В той час вони танцювали, і таке воно було щось трішечки сучасне, ніж, бо привикли всі, балет – це дуже гарний пласт такого культури, який стоїть як окремо, тому що я завжди вважав, що… Фоном він був до цього в театрі. Взагалі, балет як таковий, балет то повинен бути у балеті. Він дуже… Дуже гарно він розвиває твоє тіло і все, як база вона в нас є, але ми в нашому театрі працюємо все. Від сучасного до народного сценічного танцю і балету в тому числі. Тому ми повинні бути як універсальні солдати. Ну, зараз такий час вимушено. І тому так була перша постановка «Різдвяна історія». Так. Ну, від «Різдвяної історії» до «Пер Гюнту» це да, дуже клас, багато. Багато ми ставили, я вже казав, і що у нас було, і «Скляний звірінець», і цей же «Пер Гюнт», «Шинель», і така історія. Ну, в «Шинелі» ж режисером виступав, як і пластичним режисером виступав Усик Артем, але дуже багато ми робили що разом. От моя хореографія в «Шинелі» моя, те, що я роблю, це все моє. Але давав мені напрямок, те, що й повинен робити. Режисери повинен давати як дорогу, напрямок, йди туди і роби оте. Це от все робив Усик, дуже талановитий. Я задоволений, що працював з ним. Як от проходить творчий цей процес роботи над виставою між режисером і балетмейстером? Як ви знаходите, як вам ставляться задачі, завдання? Якщо є гарне бачення, як це гарне слово, visualization, така ілюзія, якщо ти можеш представити себе окремо, отам, як глядач, то не так вже й важко, як в мене це є. Мені це Боженька подарував, не тому, що це я знаю, тому що це люди казали, що воно в мене є. І коли там Роман казав, коли ми ставили там той же «Пер Гюнт», він мені показав або за двома зайцями, він робить макет, він знає, що мені багато не треба там розмовляти, робить макет, то потім каже, я тебе запрошую. І ми сидимо, і він каже, оце дивись, оце узвіз, отут люди, оце тому що. І я буквально йому тут же зразу пишу і кажу, от дивись, можемо так, так, так. Пробуємо, якщо ні, трішечки міняємо. Він каже, що ми з ним так балакали, що є таке бачення в мене, бачу я трішки, мені не так важко. Може, де складнощі по самої хореографії, тому що я вже з часом починаю трішечки склонятися до того, що треба танцювати музику, а не ритм. Тому що ритм, він і так повинен бути всередині, для того існують уроки ритмики для дітей. А коли ти вже працюєш з самою музикою, там, чи віолончель яка, чи рояль, чи щось, це трішечки ж більше. Тому не завжди в нас були такі, кажуть, а який тут рахунок, чи що, кажу, не знаю. От коли отам пішло на форте, оце біжи. І воно, ну так, іноді буває і так. Ну така сучасна хореографія, вона така. Трішки треба там, щоб щось зайшло нове, треба шкаф викинути. А іноді це дуже важко, бо всі ми академічну маємо освіту усі, пострадянську. І нам дуже важко, тому що в нас такі рамки завжди якось були отак. Тут точечка, отак нас вчили, отак. А може почнемо назад? І багато людей кажуть, ні, в нас так було, давай отак залишимо, бо ми так вміємо і нам так комфортно. Але сучасність така, що нам треба бігти швидше і вчитись. Я все життя вчусь. І це мені приносить задоволення. Ну, це видно по спектаклях і по хореографії, ту, яку бачать глядачі. І взагалі, ваша балетна трупа надзвичайно артистична. І це використовують режисери в своїх спектаклях, в своїх постановках. Це видно. І дійсно, сьогодні хореографія в спектаклі – це не фон, щось другорядне, а це моноліт
моноліт того сценічної дії. Як вам вдається підтримувати от на висоті? Як у вас проходять репетиції, тренажери? Тренаж, так. Ну, тренаж в мене веде мій асистент, дуже теж освічена людина, Бастюченко Віктор, який знається на тренажах, і я вважаю, що він робить свою роботу дуже гарно. І тому він підтримує вже м'язи, тіло, там, швидкість тіла і так далі. А я можу сказати так, що дякуючи тому, що люди, от там же, знову, як Роман Козак, та і Ніколай Михайлович, він дає трішечки свободу. От свободу, от давайте спробуємо так. Ну, от, наприклад, за двома зайцями ми робили, Роман Козак каже, Сергій, хочу тут трішечки свободу, давай трішки по-другому. От давай народно-сценічний танець зробимо, щоб він був такий смішний. Такий, що люди, ну, зовсім вже з села прийшли, і ми там бігаємо цими соняхами, як такі, кажу, залюбки, мені це зовсім не важко, я не буду там до чогось прив'язуватись, там, отакий, отак ногу, отак Батман Тондю, там, чи що. Тому що це тіло і так повинно робити. Для цього в нас і тренажі. Вже не треба думати про це, ти повинен думати за свою роль. От. І... Ну, дійсно, люди дивляться, і на мене дивляться, і на асистента дивляться, і є в нас дівчата, які дуже гарно танцюють. І там і Аня Пахомова, і Дарина Бастюченка, да і Сережка Єрошкін, які і зараз молодь підтягнулась, які мають велике бажання це робити. І так робиться якийсь пласт, костяк такий, який виходить на сцену, і коли ми вже разом щось розуміємо так друг друга, то так і виходить. Ну, це вже... Виходить вже такий пласт, який на сцені вже заповнює цей спектакль. Я вже не розумію, як деякі спектаклі сам, коли відео дивишся, коли на карантині переглядав всі ці спектаклі, я розумію, що без балету – ні. Там вже не буде того, одне що ціле. Було. Одне вже ціле. Вже не буде спектаклю, це вже не фон. Небагато глядачів кажуть, що дякую вам, тому що воно доповнює. Це дійсно. Я завжди кажу, що собака кидається на того, хто рухається, а хто стоїть – ні. Це однозначно. А от драматичне, якесь оцей артистизм, скажімо так, балету, ну надзвичайний артистизм балету, тому що хореограф все-таки хореограф. Вони працюють як драматичні актори. Ви працюєте, як ваша трупа, ви особисто як драматичні актори. Артист балету, чи я таке слово рідко вважаю, танцівник. Це більш, тому що цей образ артист, хай артист балету, але перше це артист, потім вже балету, вже це той засіб, яким ти вже виражаєш себе на сцені. Або артист драми, або артист деякі, як сперечаються, кажуть, що я там режисер, чи я там щось, ну ти артист. Ми всі артисти, а потім вже в нас якісь посади. От. І коли ти артист, коли ти це переживаєш в собі, і коли ти це любиш, воно завжди видно. І глядача ти ніколи не обдуриш, він все це бачить. Я і Ждановський завжди казав, ти потанцюй, я тобі скажу, яка ти людина. Тому що воно видно. Якщо ти якась зла, будеш дергатись, кудись кидатись, падати, ламати себе. Якщо ти млявий, то воно таке теж буде. І тому ти сам себе через тіло, сам себе виховуєш, і так воно виходить. Тоді вже становиться те, що є. Тому що, як кажуть, у нас харизма, харизму, звісно, не наробиш. Харизма або вона є, або ні, то вже папі з мамою дякуючи, да. Якщо воно є. Але якщо в тебе тіло і твій розум до цього готові, то ти це все можеш вивчити і піти на одну сходинку вище в своєму житті. Да, не дарма кажуть, що... Єдине мистецтво, де тіло є інструментом, це хореографія, так. Це танець. Так. Це танець. А хто тобі допомагав опановувати от мистецтво постановника, балетмейстера-постановника? Кого ти вважаєш от своїм? Ну, в нас такому і не вчать, якщо так кажуть. От я, наприклад, як коли робив за кордоном, так, з англічанами, я дивився, як вони. Ті ж люди, не хореографи, а ті, які навколо мене знаходяться, яка в них, який пласт в них знань. І всі той
знаходиться на лівому березі там країни, той на правому, зовсім там не зустрічається. Але коли ми зустрілися разом, я бачу, що освіта одна, база одна. Вони всі знають ті рухи, той, що знаходиться, наприклад, в Івано-Франківську, і той, що в Харкові. Вони всі знають однакові рухи, базу однакову. Ну, хто? Ну, Ждановський – це перший. Це перший вчитель був. Це перший, хай я почав, мене відібрав спочатку, це, звісно, Маковецький Сергій Володимирович, ми його всі знаємо, зараз директор Палацу дітей та юнацтва. Я займався ще брейк-дансом деякий час, що похвастаю, ще й стали чемпіонами Радянського Союзу тоді. Ми не знали, що там такий конкурс проводився, але ми поїхали, і в Запоріжжі це було. Весь світ приїхав, і Санкт-Петербург, і Москва, і все. І тоді Сергій Володимирович каже, пішли спробуєш бальну хореографію. От таке щось. Ну, я прийшов, як завжди, тому що дівчата, тому що стоїш близько, тому що я підліток. І так мені це сподобалось, і я не розумію, ну, я тоді вже зрозумів, що щось в мене є, тому що через 4 місяці я вже вивчив програму і пішов на перший конкурс. І Олексій Дмитрійович каже, йди, працюй. І я запам'ятав на все життя, коли в мене був посадобль, там три частини є, в мене було готово тільки дві. Ну, пішов, нікому нічого не кажу. Пішов, і так, всі танцюють, і я отак, за ними отак. І тоді, пам'ятаю, Літвінов покойний був в Харкові, він був в суддействі. І каже, оцей мені хлопець сподобався. Дуже відомий він бальник. Він каже, так гарно знімає все, каже, моментально, каже, на сцені. І потім я так мені стало стидно, я кинув свою партнершу і пішов. І мені Олексій Дмитрійович каже, так не можна, вона сама стоїть на сцені. І, ну так, і отак я починав, це Олексій Дмитрійович Ждановський, потім Сергій Володимирович Маковецький спочатку, потім я поїхав вже за кордон, і потім як приїхав, побачивши там, що світ зовсім може бути різнокольоровий і все воно трішечки по-другому. Я коли вже почав робити тут, навіть і не знаю, самовдосконалення, скоріш за все, тому що база якась вже була з-за кордону і почав вже, і була до того ще бальна, і я почав вже сам себе дивитися, але ну, через інтернет багато читати, книжки зараз, все це є. Але інтернет – це дуже така річ слизька, тому що люди, які мало що самі вивчають, які мало самовдосконалюються, вони можуть попасти на цей гачок, тому що коли ти відкриваєш, і воно вже хореографія є, і вже люди беруть, інколи, коли я в суддійстві навіть сиджу, я бачу, що в одному танці, ага, оцей кусочок, тоді приліпили другий, приліпили третій, це все оттуда взяв, воно все видно. Метод да. Компіляції, да, як компіляція, говорить. І ти його ніколи, ну, нікуди не заховаєш. Але для освіченої людини, яка може подивитися в саме зерно, яка хоче щось дістати, а чому так? Чому так, а не так? Тому коли я завжди кажу, дивіться, взяти ідею. Дивишся їхній модерн чи щось, і навіть наший модерн. Тут тіло готове, і тут тіло готове, але їхній модерн трішки якось модерновий, чим наш. Тому що, ну, як казав, що Микола Цискарідзе, світова величина, каже, ми ніколи не догонимо світ в цьому, але треба туди дивитись і треба навчатись. Тому що поки в нас був занавес Радянського Союзу, 70 років там це все розвивалось, строїлось, вивчалось. І коли він рухнув, в нас був балет, звісно. Але це був класичний. Авангард тоді ніхто не знав і не бачив. Щось сучасне. Ну, дивіться, є у нас паночка. Так? Бастюченко Віктор поставив, асистент. Ми так вирішили, що він хотів це зробити. Кажу, я залюбки став, тому що людина, любий танцівник, якщо він щось в собі вважає і хоче щось зробити, тоді є розвиток. Кажу, давай, і нам буде інтересно, зробив він. Але коли я подивився, який рік, ми ж знаємо приблизно, як воно це поставлено, і тоді дивишся Весайська історія, Америка, і десь в той час зразу виходить
паночка, але ж це зовсім інші величини, тому що таке, я так подивився, що це як відповідь була Радянського Союзу, от дивіться, ми теж можемо, так. Який то мюзикл, але це ж зовсім інша історія, тому що ритми, знову, музика зовсім друга. Якщо весь світ і Америка вся стоїть на контртемпах на 2, на 6, у них там раз, 2, 3, 4, 2, 3, такий свінгова музика вся. Тому і нам було важко трішечки, тому що ми ждемо квадрат, а там все отак. Така свобода, така какофонія. І я ж дивлюся, як наш дирижер в такій історії раз, 2, 2, 3, 4, да раз, я кажу, ну то чому що важко, важко. Трішечки. І, але дуже-дуже такий матеріал дуже цікавий. І це, як казав Роман, це така вистава на виріст. Така історія в нас. Будемо ще рости і рости. Її можна вічно віками ставити і віками розвиватися. Дуже гарно. Воно входить таки, в десятку кращих мюзиклів світу. Розумію, що вистави як діти. І все ж, якою от постановкою, якої вистави ти пишаєшся найбільше? Можливо, вона легко, можливо, важко тобі давалася? Да, мабуть, ну, шинель я не беру, шинель – це окремо, це моє, те, що я себе розумію на всі 100 в ній, а така, мабуть, така історія все ж таки, тому що за стилістикою самих рухів це мені дуже близько. І тому мені було не так важко, наприклад, там три танці, які є блюз, і деякі ще там ча-ча-ча, ще є такі танці, які я зробив зовсім з нуля. Їх нема навіть в оригіналі, в цьому танці. Нема їх зовсім. І я, коли ми закінчили Весайську, ну, у нас така історія вона називається, зрозуміло, тому що права авторські всі і так далі. І коли ми її закінчили, я сказав, подивився в дзеркало і кажу, ну тепер мені нічого не страшно. Коли вже зробили Вістайську, так, да, до речі, тому що ніхто, я вам скажу, ніхто ніколи не переживав за це. Брали оригінал, дай Бог, щоб класику цю, як вже, те, що вже поставлено, не спаскудити. От, брали і переносили на сцену, і слава Богу. Вже воно Оскара, 10 Оскарів воно має, і воно хуже не буде. Але ж хотіла щось від себе трішечки. І пролог у нас зовсім трішечки другий. Тому що я ж передивився масу матеріалу і відео з інтернету. Навіть коли не могли перенести дещо той пролог, як у кіно, чи там на Бродвеї, на таку сцену, яка в нас в них є, ну десь в якомусь театрі, то переходили і в цирк робили, і кудись на завод, на який-небудь, щоб так зробити, так, як було там, у кіно. Але ми і зробили от таку сценографію, Роман зробив сценографію, і потім вже відштовхувались від той сценографії, від нашої сцени, і я вважаю, що у нас вийшло дуже гарно, те, що я побачив. До речі, наприклад, таку історію ми зробили вперше в Україні, ми перші, які її зробили в Україні, українською мовою, і, до речі, Пергюн теж, Суми тут номер один. До нас ніхто його не робив українською мовою, в тому перекладі, який є. Тому я не пам'ятаю зараз, щоб 1907 чи який рік переклад Пергюнту, от ми його взяли, Роман взяв, ми його зробили, і тому деякому глядачі не зрозуміли деякі слова. Там ґрунт, ґрунти, наприклад, тоді це казали, ґрунти – це помістя, там дома, де стояли ці, а люди розуміють ґрунт як землю. Ну, деякі речі, але ти розумієш по самому смислу. Так. Да. Я вважаю, що така історія. Оце така. Але я все люблю. І Пергюнта люблю, і казки. Це абсолютно різні, так. Різні вистави. І Лісову, я Лісову не ставив, ставила Сімьошкіна Ольга, талановита людина, але теж я... З театру так, Франко. Да, з театру Франко, вона там балетмейстер, але дуже гарна пластика така. Я вважаю, що те, що ми танцюємо, наша трупа балетна танцює, я вважаю, що треба запрошувати до нас нових балетмейстерів, нову кров. Тому що в своєму соку це гарно, але треба дивитися на других, і тоді такий буде рост. Ну, в принципі, це є в театрі. Так, да, є. І на завершення нашої розмови такий секрет від Сергія Великодного.
Я впевнений, ну, ти не жінка, тому я можу сказати, що в принципі 21-й рік – це юбілейний, тобі буде виповниться перші півста. Як себе тримати в от такій прекрасній формі? Секрет від Великодного. Секрет? Ого. Їжте гарну їжу. Це, мабуть, перше. Менше пийте. Менше паліть, якщо це можливо. До речі, я кинув це в цьому році, в мене 10 років, як я кинув палити. Я палив дуже довго. Тому що, як китайці кажуть, шукай своє здоров'я на дні тарілки. Так вони кажуть. І те, що ти їси, так ти і виглядаєш. Це перше. І фізичні вправи. Але фізичні вправи не всі, а ті, що прислуховуються до свого тіла. Ми колись, коли я вже танцював, і мені було вже 40, там, я танцював на контракті, а там дуже важкі, такі шоу були дуже важкі. І коли казали, як ти це все там робиш, і мене там питали вищі там, капітани всі, і там був один лікар, він каже, да тому що він дуже гарно своє тіло знає, що йому треба. Тому він так себе і тому він так виглядає, і тому він так себе держить на цій сцені. Тому що можна і в 20 років поламатися. Ну, не знаю. Ну, приходьте на наші спектаклі, дивіться на мене. Якщо будуть питання, з радістю відповім. Завжди відкрити. Да. Дякую тобі за розмову і бажаю всього найкращого і ще кращих і кращих і кращих постановок, які будуть радувати нашого телеглядача. Дякую вам, дякую, що запросили. Приходьте до театру.